старші беруть вже з такого малого віку ходити і довіряють мені грати вже на інструментах з ними. Коли виходила дівчина заміж, і все в'язали в хустину, так і залишилось воно тут. Традиція ця є вже дуже старовинною, ще наші діди, прадіди ходили, і так воно передавалося з покоління в покоління. І далі ми продовжуємо цю традицію, підтягуємо молодь. Кінь в цій традиції символізує символ мужності, символ здоров'я, символ працелюбства. І тобто таким чином ми розносимо по оселях силу мужності і силу здоров'я. З новим роком йду до хати. Що вам маю побажати? Зичу сили і гаразду, щоб пронести цю біду. Зичу урожаю в полі, статків в хаті і в стодолі. До мене вже йдуть як четвертий раз, четвертий рік. Традиція дуже гарна, мені подобається. Напевно, тільки в нашому селі є таке. Дівчина виходить з дому, її виводять за браму, щоб вона одружилася. Для мене зазначає, що, напевно, я вже виросла, до мене вже приходять з конем, це означає, що скоро я покину свій дім. До мене приходили, потім мої сини, мала старшого, потім молодший вже ходив, а потім вже до дівчат моїх приходили, а зараз вже до внуків приходять. Моя бабця говорила, що ще до неї приходили. То дуже, дуже ця традиція в нас давніх-давен заведена.